Сьогодні 8 листопада 2022 року. З вами компанія «Електромотор». Перед нами інверторні генератори «Акса» 2200i. Попробуємо його підключити на повну нагрузку. Так. От працює економ-режимі. Перед нами радіатор 1-кіловатний і компресор. По-моєму, ребята, 1,3 кВт. Провіримо всю нагрузку, чи він тяне, чи ні. Будемо наблюдати. Для того, щоб підключити під всю нагрузку, вон два. Зараз будемо пробувати один, потім другий. Все в мене підготовлено. Включив переноску. Включаю. Виключаю з економ-режиму, щоб він робив на всю потужність. Працює. Дивимося, включаємо радіатор. О, бачите, прочувствую. Інвертор 1-кіловатний, ребята. Далі включаємо компресор. Дивимося на передню панель. Нема ніяких питань. Виключаю. 7 питань нема. При обкатці не давайте повну нагрузку, а грузіть його процентів на 50-60. Обкатайте. Переключаємо на другий. Виключаємо з економ-режиму. Показую, так. Все, включили радіатор. Включаємо компресор, ребята. Включили компресор, включили радіатор. Переходимо на передню панель. Трошечки отак перенагрузку мабуть. Два інвертора на всю потужність працюють без питань. Переводимо економ-режим. Бачите, без всяких приборів, по-простому ми провірили під нагрузкою. Зупиняємо. Також, хоч все відключено, я все рівно витягую вилочку. Даю трошки попрацювати і потім глушу. Бачите, провірку, на мій взгляд, зроблено на 100%. Під нагрузкою працює. Що один, що другий, ніяких питань. Ну, при обкатці, ребята, грузіть процентів на 60. Обкатайте, поміняйте мастило. А потім вже підгружайте його на те, наскільки він може потягнути. Чекаємо всіх на електромоторі. Телефонуйте за номером телефона 063-426-1010. Поможуть з вибором генератора. Ціна на сайтах скрізь однакова. Ну, зателефонувавши за номером телефона 063-426-1010, ви знайдете розуміння. Спасибо, всім тепла, добра.